І досі залишається невідомою доля 14 людей, які, можливо, перебували у будівлі Одеського коледжу, де напередодні сталася пожежа. Усе, що нам вдалося дізнатися на цю годину, далі у матеріалі. Від ранку на місці пожежі рятувальники розбирають конструкції. Тільки так зможуть потрапити всередину. Зниклими безвісти вважають 14 людей. Це студенти та співробітники коледжу, а також люди, які працювали в сусідніх приміщеннях. Під час пожежі вони могли перебувати в будівлі. З ними досі немає зв'язку. До нас приїхала спеціальна пошукова група з Києва з кінологами та собаками. Будуть проводитися пошукові роботи з пошуку загиблих можливих та дізнання причини пожежі. Поруч чергують друзі та рідні зниклих. Катерина Чугунникова шукає свою доньку Людмилу. Люди розповідають, протипожежна сигналізація під час займання не спрацювала. Аварійну евакуацію ніхто не проводив. Деякі студенти телефонували своїм батькам, розповідали, що задихаються і навіть прощалися. Вона студентка коледжу, третій курс. Одногрупниця говорить, що да, вона була, виходили разом з кабінету, коридор повний диму. Темно було, вийшла з групою з кабінету і пропала. Намагаючись врятуватися, діти вистрибували з вікон. Відомо про одну загиблу. Це 17-річна студентка коледжу Ксенія Бабенко. Наразі 16 студентів у лікарнях. Дві дівчини в середньому стані тяжкості. В них опіки та забої від падіння з висоти. Ви представляєте собі, п'ятий етаж цього здання. Это огромная высота, и делать такие, и иметь такие повреждения, это, в общем-то, чудо. Серед дорослих 10 ушпиталених, зокрема, й співробітники ДСНС. Двоє з них у вкрай тяжкому стані. Причини пожежі розслідує поліція. Кримінальне провадження відкрили за статтею «Порушення вимог пожежної безпеки». На теперішній час слідчим управлінням розглядаються дві версії вказаних трагічних подій. А саме займання внаслідок несправності електропроводки, а також умисний підпал. Вже відомо, що зайнялося на третьому поверсі коледжу. Цей навчальний заклад підпорядкований Міністерству освіти. Сьогодні з'ясувалося, стан протипожежної безпеки в коледжі не перевіряли вже багато років. Останній раз перевірка проводилась в 2014 році. Потім був, ви вже знаєте, мораторій. І після мораторію ще цей об'єкт не перевірявся. За останні два роки це вже четверта масштабна пожежа в Одесі. Раніше були трагедії в дитячому таборі «Вікторія», психіатричній лікарні та готелі «Токіо Стар». В Одеській облраді кажуть, щоразу ДСНС влаштовувала перевірки таких закладів, але пожежі трапляються знову і знову. Отже, пропонують, до складу комісії мають бути включені представники різних ланок влади, щоб проконтролювати інспекторів. Необхідно зібрати комісію з максимального числа людей, для того, щоб виключити корупційну составляющую, і для того, щоб максимально об'єктивно винести відповідальність предписание тем объектам, которые не будут соответствовать. А я глубоко убежден, что у нас в Одессе, ну давайте смотреть, давайте назвать вещи своими именами. У нас в Одессе, я думаю, что половина объектов общественных не соответствует пожарной безопасности. Дальше. Контролировать выполнение этих предписаний. Если предписания не выполняются, закрывать эти объекты. Тут только так, тут только жесткими мерами. Наразі рятувальники продовжують розбирати завали на згарищі. Поки що зниклих безвісти не знайшли. Роботи триватимуть і вночі. Сьогодні-завтра в області оголошено жалобу. Артем Антоненко, Ігор Махоношин, подробиці телеканал Інтер, Одеса.